Мені 20 років. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України я працював на заводі. Я не думав, що до мого вдому прийде війна. Я про це навіть не замислювався. Але після 24 лютого я зрозумів, що це реально. Я вирішив підписати контракт у десантно-штурмових військах України. Я розумію, що мені як чоловіку будувати на цій землі свою родину. Мені виховувати своїх дітей. До початку російської агресії я працювала вихователем дитячого садочку. Але біль за мою країну змусив мене вдягнути однестрій та приєднатися до лав елітних десантно-штурмових військ. Я жінка, я мати, і я до останнього кроку, до останнього подиху, до перемоги буду захищати майбутнє наших дітей, нашу країну. Коли почалася повномасштабна війна проти народу України, я, фермер, в поважному віці, який вирощував хліб, який займався пасіком, пішов захищати нашу Україну. Пішов для того, щоб мої діти, мої онуки не ховалися по підвалах і погрібах, а спали спокійно у ліжках. Мені 20 років, я доброволець. Коли російські ракети почали обстрілювати мирні міста України, я не зміг сидіти вдома. Я вступив у десантно-штурмові війська, де досвідчені військовослужбовці навчили мене військовій справі. Зараз на рівні з ними виконую бойові завдання по захисту нашої країни. Тільки разом в одному строю ми переможемо ворога. Не сиди, не чекай, поки ворог прийде в твій дім, поки твої рідні та близькі не зможуть вийти з підвалу, а діти не зможуть гратися на дитячому майданчику, поки відключать воду та електроенергію. Бери в руки зброю та приєднуйся до лав елітних десантно-штурмових військ Збройних сил України. Слава десантно-штурмовим військам!